Ефір телеканалу АТР продовжує «Заман». Сьогодні 16 січня, вівторок. В студії для вас працює Софія Бляєва. Мої вітання. 3 роки, 7 місяців колонії поселення і 10 тисяч рублів штрафу. Такий вирок Володимира Балуху виніс окупаційний Роздольненський райсуд. Обвинувачення вимагало 5 років і 1 місяць колонії поселення та 20 тисяч рублів штрафу. Перед засіданням так званого суду Балух звернувся до тих, хто його підтримує. Я только Украине хочу пожелать не сдаваться, вести свою борьбу, народу Украины вести борьбу именно за то, за что уже столько жизней положили. Причем лучшие люди этой страны в большинстве своем. Володимира Балуха затримали наприкінці 2016-го. ФСБ закидає йому незаконне зберігання боєприпасів. Сам Балух вважає, що це помста окупантів за його відкриту проукраїнську позицію. Від початку анексії Криму він вивісив український прапор на своєму будинку, а за рік на стіні встановив табличку «Вулиця Героїв Небесної Сотні». Депутати зранку розглядають президентський законопроект про деокупацію та реінтеграцію Донбасу. Загалом до другого читання подано близько 700 поправок. Це рекордна кількість, розглядають кожну окремо. У пропрезидентській фракції БПП кажуть, за документом Росія визначається окупантом, а окремі райони Донеччини та Луганщини – окупованими. Крім того, країна-агресор несе відповідальність за дії на цих територіях. Цей законопроект має посилити позицію України у міжнародних судах, запевняють депутати. До розгляду проекту у другому читанні дію закону поширили і на Крим. Проте питання півострову значиться не в усіх статтях і не фігурує у назві законопроекту. Про що цей законопроект? По-перше, він законодавчо визначає Російську Федерацію країною-агресором, країною-окупантом. Він законодавчо визначає, які території є окупованими. Він надає відповідні повноваження силовим відомствам реалізовувати всі заходи, необхідні для того, щоб ці території були деокуповані, звільнені від Російської Федерації. У цьому законопроекті так і немає окупованих територій, а є територія, яку визначать, на якій буде знаходитися хто? Армія окупанта. Це обдурення українських людей. Крим у нас був анексований Росією-агресором, і ця територія є окупована. Міжнародні суди, якими ми зараз мають наші юристи позиватися до суду, і щодо відшкодування збитків і так далі, вони якраз і будуть посилатися в тому числі на цей законопроект, який підтверджує, що Україна визнала, що Росія – агресор. Потерпілий в бійці поліцейський і 1 затриманий. Під Радою на акцію «Стоп реванш» зібралися близько 200 людей. Мітингарі вимагають від депутатів ухвалити закони, спрямовані проти співпраці з Росією. Подробиці дізнаємося у нашого Віктора Пономарьова. Він наживо з нами з-під Ради. Вікторе, тобі слово. Зараз біля Верховної Ради спокійно, немає жодного активного мітингу. Годину тому завершилася акція «Стоп реванш». Близько 200 учасників вимагали від депутатів ухвалити низку законів, зокрема закон про реінтеграцію та деокупацію Донбасу, закон про колабораціонізм, а також ввести санкції проти проросійських олігархів. Близько 9-ї години вони прийшли від стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського сюди до Верховної Ради, та далі до адміністрації президента. Наразі учасники акції планують зібратися на початку лютого, якщо їх вимоги не будуть задоволені. Паралельно цій акції тут на площі Конституції біля наметового містечка відбулися сутички. Активісти підпалили шини. Це сталося близько 11-ї ранку. За повідомленням поліції, мітингувальники застосували сльозогінний газ в бік правоохоронців та почали кидати бруківку. Внаслідок 1 поліцейський постраждав та 1 мітингувальника доставили до відділку поліції. На цьому у мене все. Слово вам, студія.
Дякуємо. Це був наш кореспондент Віктор Пономарьов. У наступних випусках «Заман» ми розкажемо більше про матч «Стоп-реванш». Створити комісію для ревізії озброєння, що у 2014 році залишилося у Криму. Так, на думку народного обранця Дмитра Тимчука, зараз має вчинити Україна. Потім цей звіт потрібно передати у міжнародні організації, які повинні стати посередниками у подальшому діалозі з Росією щодо повернення військового озброєння Україні. За словами нардепа, зараз важко зрозуміти, яка саме техніка і зброя досі в Криму і в якому вона стані. Днями президент Росії Владимир Путін заявив, що Росія може передати Україні кораблі, які залишилися в Криму. Проросійські телеканали показали, про які саме судна йдеться. Це морські тральщики Чернігів та Черкаси, підводний човен Запоріжжя та рятувальне буксирне судно Кременець. На відео видно, що техніка занедбана і в жалюгідному стані. Наприклад, стосовно бронетехніки або військово-морської техніки, росіяни демонстративно виводили її з ладу, тому що вони думали, що доведеться її віддавати українській стороні, і прямо казали, що ви отримаєте, але ви в такому абсолютно непридатному стані. З того, що залишалося боєздатним, наприклад, в плані піхотних озброєнь, в плані боєприпасів, в плані бронетехніки, ми бачили, як воно потрапляє до Донбасу. Російського режисера Нікіту Міхалкова занесли до списку осіб, які створюють загрозу національній безпеці України. Про це йдеться у наказі Міністерства культури України. У переліку також співаки Мітя Фомін та Василь Вакуленко, відомий як Баса, та ведучий Дмитрій Шепелєв. Михалкову заборонили в'їзд до України ще у 2015 році за те, що він назвав Україну фашистською державою, а Революцію Гідності – військовим переворотом. Литва оприлюднила санкційний список росіян, яким заборонили в'їзд до своєї країни. Це так званий закон Магнітського. Під санкції у Литві потрапили півсотні таких росіян, яким закидають порушення прав людини. Зокрема, у переліку значиться лідер Чечні Рамзан Кадиров і заступник голови слідчого комітету Олег Лугунов. Саме він вів справу Сергія Магнітського, убитого у російській в'язниці через те, що розкрив фінансові махінації посадовців на майже $300 мільйонів. Прихильники Магнітського звинувачують у його смерті Кремль. Аналогічний закон Магнітського свого часу ухвалили у США, Канаді та Естонії. Данія хоче збільшити фінансування оборони від Росії. Про це заявив прем'єр-міністр країни Ларс Расмуссен. У 2016 році Росія перевезла до Калінінграда ракетні комплекси «Іскандер-М», здатні нести ядерний заряд, і розмістила на узбережжі Балтійського моря свою систему протиповітряної оборони С-400. Торік у квітні Данія заявила, що росіяни зламали комп'ютерну мережу її Міністерства оборони і отримали доступ до електронних листів співробітників. Нині уряд Данії збирається переконати парламент ухвалити 20% зростання оборонного бюджету на 5-річний період. З огляду на російську агресію, те, що відбулося в Криму, я думаю, ми просто повинні бути реалістами і більше інвестувати в нашу безпеку. Поведінка Росії створила непередбачувану, нестабільну обстановку в області безпеки в регіоні Балтійського моря. Виставка пам'яті Аміни Окуєвої «Аміна. Життя» відкрилася у кулуарах Верховної Ради. У експозиції 34 світлини. Стільки було Аміні, коли вона загинула. Половина чорно-білі, аматорські фотографії з особистого архіву Аміни – це події Майдану та фронтове життя в гарячих точках на Донбасі. Інша частина – кольорові фотороботи Олександри Лисицької. Аміна Окуєва загинула 30 жовтня минулого року на Київщині. Під час другого замаху на її чоловіка Адама Усмаєва в неї поцілив проросійський найманець. Експозиція «Аміна. Життя» у Верховній Раді триватиме до кінця цього тижня. Для Амины, да, впрочем, как и для меня, почтить память – это, наверное, помнить. Почтить память – это значит быть свободными. Мне говорят, чего бы Амина хотела больше всего, чтобы случилось и чтобы было
того, чтобы тот, за что она боролась, за свободу, и за что она дала свою жизнь за свободу, чтобы для Украины это было свершившимся фактом. Звернення на ім'я президента, воно зараз підготовлено, і саме президент повинен за законодавством визначитися, чи призначати звання Героя України посмертно до Аміни Акуєвої, як до символа боротьби українських жінок за Україну і боротьби взагалі просто хоробрих, гарних людей за нашу країну, або ні. Я думаю, що президент нас підтримує. Наразі це всі новини. Наступний випуск «Заман кримсько-татарської» не пропустіть вже менш ніж за годину. Залишайтеся з АТR.